Теми вітру сьогодні лише у Максима Хортицького. Ця стихія допомагатиме тепер поєднати українців світу. І беруться за таку справу четверо київських моряків. А робити це вони будуть на малесенькому вітрильнику, правда, з мотором. І планують за півроку впоратися. Доїдуть аж до Антарктиди. Там теж є українці. Кажуть, діаспора жодної країни не лишиться без привіту. Півдня тому Купава відчалила, проведжав смілиці у Стас Фещенко. Сейчас дядя Андрей принесет ракетницы, там у нас есть ракеты. Яхта Купава, порт прописка Київ, готується до урочистого відплаття. Капітан Юрій Бондар збирає екіпаж. Усього четверо. Андрій, давай ми тебе вже ждемо. Ну що за... Все, останні штрихи. Навіть продукту з пірсу ще не забрали. Яхтсмени готували подорож за свій кошт і власноруч. А тому небезпеки не бояться. Кажуть, усе надійно. Продукти будемо підкупати. Хоч що взяли. Сало взяли, чеснок взяли. Ну, щоб цинга, щоб нас не напало. У нас усилена мачта, усилен мощний двигатель встановлений по сравнению з тим, що був. Так що я сподіваюся, що у нас... Безпечності та прежде всього. За півтора року яхтсмени збираються об'їхати Атлантику, Південну Америку. На Антарктиді трохи затримаються. Українським полярникам передадуть диски з кіном. А потім назад до Києва. Режисер Михайло Іллєнко теж пливе. Він знімає фільм про українського льотчика Івана Доценка, який, тікаючи з радянських концтаборів, досяг Канади і став вождем індіанського племені. Тільки у подорожі Іллєнко може дозняти потрібні кадри. І бачите, от в такий дивний спосіб доводиться продовжувати зйомки фільму. Коли я зрозумів, що в цій експедиції я зможу Антарктиду зняти в ролі Чукотки і Аляски, що мені недоступно за державні гроші, я, звичайно, погодився. Яхтсмени кажуть, що пливуть з України на зустріч з українцями, тими, що розкидані по світу, і сподіваються на теплий прийом. На перший погляд, яхтсмени вибрали для подорожі найнеприємнішу пору року. Але за кілька тижнів вони будуть у південній півкулі, а там незабаром літо. Станіслав Фещенко, Олександр Тупік, ТВА.